студії Володимир Тесля, засновник ліги, як правильно, ВВФС? Федерація змішаних бойових мистецтв ЮФММА. Да, і Всеукраїнського патріотичного руху «Гідність нації». І Єгор Костюченко, майстер спорту з ММА, і людина, яка привезла золоту медаль. Я так розумію, що це одна з останніх. Добрий ранок. Привезли, добре утро. Да. Да, давайте почнемо одразу з гарячих новин. Розкажіть, будь ласка, звідки приїхала ця медаль в Україну? Наша збірна прилетіла з Сінгапура. Ми виграли 5 золотих медалей, я в тому числі. Це було просто нереально. Ми показали, що ми найкращі на цих змаганнях, що Україна достойна бути і є рівнем топ-1. Це моє мнение, мнение багатьох країн. Да, ми проходили во время вручення медалей, стояли стадіони, люди, любі нації хлопали нам. Ми заслужуємо ці медалі і уваження з усіх країн. Розкажіть більше про турнір, бо, ну, я так розумію, не всі наші глядачі розуміють, як це відбувається, як довго триває. Турнір був 2 дні. Взвешування проходило кожен день на протягом 4 днів. Тобто ми прилетіли самолітом, ми одразу ж поїхали в готель і проходили взвешування. Каждый день мы должны были попасть в свою весовую категорию, то есть держать вес, не набирать больше. Почему? Потому что были парни, которые каждый вечер гоняли вес, то есть вот у них не было нормы, и они каждый вечер там наедали на протяжении целого дня, напивали, а на вечер опять гоняли вес, чтобы попасть в свою категорию. Слушай, какой цікавий вид спорту, у мене на вихідних. Але ти першу частину тільки, да, закриваєш? І мы потом приехали, на следующий день у нас был отдых, мы заселились, у нас был такой день отдыха, мы походили по Сингапуру, познакомились со своими противниками, там, знаете, так смотришь, так, конкуренция, ты вроде в моем весе, а потом узнаешь, что он чуть-чуть выше, думаешь, ну ладно. Или там парни, которые не сделали вес, там, я пошел в горы, там, смотрю, тут Сингапур, веселюсь там, с ребятами, которые сделали вес, а у нас были, которые бегали, гоняли, там на диете сидели. Я зашел там в кафе, в ресторан, там, взял себе кофе, взял себе там булочку какую-то. Коконат их не взял, у них есть такой кокос. Я очень люблю его, не первый раз пью. А парни, наоборот, гоняли, мучились там в душе, в ванной, обматывались полотенцами. То есть уровень был сумасшедший. Отношение нашей сборной было очень достойное. Там мы в 6 утра просыпались, чтобы раскинуться перед боями, только наша сборная. Там были пару русских выходило, там немцы выходили, и все. Все остальные как-то халатно, мое мнение, относились. А наша сборная вместе вышли, вместе раскидались, вместе ушли, вместе пришли. То есть я считаю, что было очень... И результат. Очень... И, конечно, это результат. А результат, знаете, за один день, за один миг не бывает. То есть это все тренировки, это все отношение к делу. Это подход, профессиональный подход нас, нашей сборной, тренеров, руководителей. Это все большая работа, которая заслуживает уважения. Бачиш, от правду кажуть, от Егор каже, що прокидалося о 6 ранку. Хто рано встає, тому Бог подає, да? А ми раніше прокидалися. А ми ще раніше. В принципі, також можемо медалі якісь заробляти. Ну, можливо, нам там зарплату заплатять, нарешті. Слухайте, ну це неймовірний насправді результат, ми вас вітаємо. Спасибо большое. Да, це велика перемога. Дякую, представляєте на міжнародній арені. Да. Для країни. Ну, давайте скажемо, з чого все починалося. Розкажіть про історію створення ліги і взагалі, як цей рух зараз? Ну, по поводу федерації. Федерацію ми 2 роки тому вирішили зробити, скажімо так, правильну модель спортивної федерації, яка має існувати сьогодні, на сьогоднішній день в світі. Тобто, ну, що на сьогоднішній день, на жаль, в Україні за всі часи, за останніх, мабуть, 10 років відношення до спорту, воно якось занедбане. І ми вирішили взяти світову модель, тому що кожен вид спорту, в нього потрібно інвестувати. Немає інвестування, результатів не буде. Тому ми підійшли максимально до тої моделі, яка правильно має функціонувати і давати ті результати, які ми маємо сьогодні. І ми впевнені, що модель наша, вона стане ще сильнішою, потужнішою. І в той день, коли
наш світ спорту зайде в Олімпійський комітет, і ми будемо представляти, скажімо так, ми надіємося, що будемо, і я впевнений, що будемо представляти в Лос-Анджелесі на Олімпійських видах спорту, на іграх в Олімпійських будемо представляти Україну, то наша збірна буде 100% топовою командою у світі вже на той час, тому що на сьогоднішній день те, що ми бачимо, прогрес молоді, відношення і саме головне, що командний дух, він з кожним разом стає сильніший, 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 і вони, ну, скажімо так, нічого їм, зовні їм нічого не заважає. І це наше завдання зробити так, щоб зовні команді нічого не заважало, щоб вони чітко розуміли, що в них є тільки тренування, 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 і вони їдуть на міжнародні арени, вони представляють нашу країну, і вони мають битися до останнього і показувати, що вони патріоти, і вони українці, і вони сильна нація. І ми поїхали. Наше завдання було виступити гідно і боротися до кінця. І коли вже в онлайні вже мені скидають золото, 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 і ми вже розуміємо, що ми вже боремося вже за перше командне місце в світі і з австралійцями. І потім вже, коли вже п'яте золото, то ми розуміємо, що ми чемпіони світу в командному заліку, і це такі емоції, які передавати тяжко. Тобто їх там питаються, які у вас були емоції. Я кажу, перше, що шкіра горіла, то я думаю, що вона згоріла там. Ну і там всякі такі моменти. Тому заради таких емоцій і стоїть жити, і це те, що ми робимо, і те, що нам подобається. І ми, скажімо так, з тренерами, зі всією командою, тобто з кожного разу шукали якісь речаги. І на сьогоднішній день команда виконала своє завдання на 100%, але ні в якому разі не потрібно розслаблятися, тому що наступний рік він буде тяжкіший, і ми вже повертаємося на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу в якості фаворита. Це тяжко, тому що ми маємо вже відстоювати ту планку, яку взяли. Клас. Ігор, можна вас попросити подивитися ближче медаль? Вона надзвичайно схожа на айфон. Це ти iPhone. Почув, що вона золота, так? Да. Я хочу показати це нашим глядачам. Ну, по-перше, вона така важка, чимала. Ну, 800 грам. 800 грамів, так. Ви на зуб попробуйте. Не хочу. У мене ще... Мене одного вже не вистачає. Ну, молочні. Так, да, бачите, велика перемога для країни, яку творять конкретні люди і через щоденні тренування. Ігоре, от Володимир сказав про зміну трошки і тренувань і так далі. Як ви відчули, можливо, за останні там роки або місяці от зміню якогось вектору, яка принесла, власне, такі результати? Ну, зміни особи не було. Тобто, каже чоловік, який верит в свою победу, он идет до конца. Я верил, ребята, которые были со мной в сборной, они верили, они к этому долго шли, они упорно тренировались каждый день. У нас были сборы 2 недели в Мигово. Сборы прошли очень хорошо, мы каждое утро бегали, мы чувствовали дистанцию. Мы относились к сборам, как будто вот либо сейчас, либо никогда. Вот каждый мой бой, каждый бой моих... партнеров по сборной, они выходили и доказывали сами себе, что они сейчас здесь не просто так, что они к этому долго шли упорство, тренировались, относились к делу как можно профессионально, не халтурили, относились к тренерам своим, наверное, спарринг-партнерам, которые готовили их к этому. То есть это все очень большая работа. То есть не можно сказать, что за месяц что поменялось. Ну, наверное, поменялось это, когда ты в зал заходишь. Все, ты заходишь в зал, и ты понимаешь, что сегодня ты должен стать сильнее, чтобы в Сингапуре ты был самым сильным. Поэтому так сказать, что за месяц что поменялось, ну, можно сказать, что за месяц поменялось это так, как ты уже начал восстанавливаться. То есть ты проходишь какой-то план подготовки, и последний месяц ты убираешь там спарринги, чтобы не получить минимальную травму, которая может помешать тебе показать максимальный свой результат. Отношение к диете. То есть последняя неделя, последние 2 недели это максимально плотно урезать все углеводы,
сахар, ну, все, что тебе будет мешать попасть в весовую категорию. Потому что если ты не попадаешь в весовую категорию, ты уже не профессионал. Ты к своему делу должен подойти максимально профессионально. Есть весовая, ты ее должен выполнить. Все, это самое главное. Быть профессионалом в своем деле и относиться к своему делу не за месяц, не за год, а вот на протяжении всей своей карьеры, которую ты будешь идти. Вот так вот сегодня я работаю, завтра я отдыхаю. Там максимум можно сказать после соревнований. Вот мы приехали, я уверен, что есть уже кто в зал пришел, которые уже тренировались. Я лично еще, знаете... Я так пришел в зал в понедельник, сразу там шоколадку тренировка. Купили. Да, мы там сладкий стол устроили. Я вот так сижу, там вспоминаю своих друзей, как мы это все готовили. Но еще не заскучал. А вот хочется, чтобы люди все время скучали, которые еще не дошли до этого уровня. Ко мне там подходят, там поздравляют. Я говорю, все в ваших руках. То есть, если ты веришь в себя, это самое главное, верить в себя, идти к своей цели, и только тогда у тебя что получится. А надеяться, что завтра... Завтра будет день лучше, чем сегодня, или легче. Ну, это мелочи. Нужно переступить через свое эхо, через свое «не хочу». Каждое утро в 6 утра просыпаться не особо есть желание, когда ты не веришь в себя. Если ты просыпаешься, ты, у тебя есть пример, вот человек, на которого ты равняешься, ты понимаешь, что ты в 6 проснулся, он в 5:30 уже вернулся домой с тренировки. Это тебя мотивирует. Мотивируют тренера. Наверное, еще больше всего мотивируют твои родные, близкие, которые, ну, в любом случае, с тобой. Ребята, которых не выиграли даже на том чемпионате мира. Но я так смотрю на них, мне искренне их жалко. Я знаю, что родные их любят, ждут. Но вот ты на них смотришь, и вот у кого-то есть чувство победителя, знаешь, он идет. Вот, вот вроде вот мы шли там с золотыми медалями по Сингапуру. Мы там веселились, и ребята, которые не выиграли, они так, знаете, так... Ну, немного, да, да, да. И это самое, самое важное, не унывать. Есть родные, близкие, которые вас всегда примут в любой момент. Победитель ты, чемпион, лузер, не знаю, последнее место, в первой схватке прорвал. Всегда есть родные, которые тебя ждут, которые тебя мотивируют. І це саме важне. Ну і є наступні турніри, коли можна прийти і перетерпіти. Конечно, я ж правильно сказав, що наступні соревнования ми повинні доказувати, що ми не просто так стали першими. От там подходили, ну, любые страны, там, русско говоря, белорусы, русские подходили, казахи, они говорят, как? Вот как это произошло? Там много русских в полуфинале попроигрывали, там, в третьих, в первых схватках. И они подходят, как? Ну, они считают, что они самые сильные. Я говорю, нет, в этот раз Украина доказала, что она самая сильная. Ну, потому что мы наикращие. Это логично, я не знаю, что за запитание. У нас ще декілька хвилин залишається, Володимир. Я так розумію, що наступний крок – це так зробити так, щоб ми поїхали на Олімпіаду, да? Наскільки я розумію, на якому зараз це етапі і що треба для цього? Зараз міжнародна організація ГАМА, де ми виступаємо, вона подала заявку в Олімпійський комітет, тому що є ще одна федерація ІМАФ міжнародна, який відказав Олімпійський комітет в лютому місяці цього року в наданні. От, да, і ми ліцензія, олімпійська ліцензія. Наша федерація подала зараз після, ну, переговори вже йшли, і ті нюанси, які потрібно було зробити для вступання в Олімпійський комітет, було зроблено. І я впевнений, що ми будемо в Лос-Анджелесі, і це наша ціль, саме головна, і підготовити нашу команду, і щоб ми були на той час уже, ми і так будемо, я впевнений, що з тою командою, яка в нас сьогодні є, з тим підхідом, що є, тільки буде міцнішити і міцнішити, наш командний дух буде міцнішити. І я впевнений, тому що я бачу та молодь, яка на сьогодні 10 років, 12, ті хлопці і дівчата, які змагаються на змаганнях, ну, нереально круті. І те, що буде через 5-6 років, ну, це буде феномен, і нам потрібно вже, так як ми взяли цю планку лідера, ми будемо її тримати до останнього. Тому що тяжко тримати. Якщо є до чогось іти, воно зрозуміло, а коли ти вже лідер, то тяжко тримати цю планку лідера. Але ми впевнені, що ми з цим спораємося. І ми впевнені, що Україна буде здобувати тільки перші місця.